Вітаю вас, друзі! Владимир Путін готовий, повністю готовий. Ми готові. Він готовий зустрічатися і розмовляти із президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. І здесь є о чому нам поговорити. Взагалі, якщо послухати Владимира Путіна, то він із самого дитинства, як тільки народився, вже був за Дональда Трампа. Він чоловік не тільки умний, він прагматичний чоловік. І це не дивлячись на те, що напередодні Трамп неодноразово фактично погрожував так званій Росії та висував ультиматум. Якщо вони не закінчать цю війну скоро, практично негайно, я накладу великі тарифи на Росію, великі податки, а також великі санкції. Я, звісно, у цьому не впевнений на 100%, але, здається, погрози Трампа, принаймні частково, але спрацювали. Россия готова к диалогу с Америкой, да и не отказывалась от него никогда. Давайте поговоримо про те, як Владимир Путін ковтає усі образи і фактично принижується перед Трампом, але спершу я закликаю вас узяти і негайно закинути по 2 гривні на поточний русоріз, аби ми купили для українського війська більше дронів камікадзе. Реквізити, як завжди, є в описі до цього відео. Ну і підписуйтеся на канал, тисніть лайки, лишайте будь-який коментар. Спецпредставник Дональда Трампа щодо російсько-української війни Кіт Келлог учора дав нове інтерв'ю, і він не виключає, що, можливо, Україна зможе отримувати і надалі американську зброю за рахунок російських заморожених активів. Це частина обговорення, це завжди частина, тому що у вас є всі ці варіанти, і ви хочете представити президенту Сполучених Штатів декілька варіантів, щоб він міг вибрати той, який йому підходить. Але це поки що не точно. Звісно, Кіт Келлог багато говорив про завершення російсько-української війни. Час настав і час закінчити це. І я думаю, що він зможе це зробити, коли розпочне діалог. І він розуміє, що при цьому самих закликів до Владимира Путіна з боку Трампа недостатньо. Треба діяти інакше. Тому, коли ви дивитеся на Путіна, ви не можете просто сказати, ну зупиніть вбивство, тому що, чесно кажучи, це не їхній менталітет, вони так не діють. Тож потрібно підходити до цього іншим способом. Ключова роль не тільки дипломатії, але й економіки також. Для того, щоб примусити так звану Росію до миру, необхідно не тільки допомагати Україні, а й тиснути на так звану Росію у усіх доступних сферах і насамперед у економічній. Росія отримує мільярди доларів від продажу нафти. Що? Якщо знизити ціну до $45 за барель, що є базовою точкою беззбитковості? Як ви знаєте, російські пропагандисти доволі агресивно реагували на нещодавні заяви Дональда Трампа. Вони казали, що із росіянами так говорити не можна висувати ультиматуми. Трамп делает максимально оскорбительные заявления. Но так с Россией нельзя разговаривать. Почему так агрессивно начинает беседовать с нами Трамп? Вони навіть передбачали, що якщо Трамп буде тиснути на так звану Росію, то Владимир Путін взагалі ні на що не погодиться. Ни для Трампа, ни для его советников не является секретом, что Путин никогда не принимает решений під давленням. Та, здається, мова погроз і сили – це єдина мова, яку взагалі в принципі розуміє Владимир Путін. Тому він тепер готовий. Ну, дійсно, президент сделал, Соединенных Штатов сделал много по этому поводу заявлений. Владимир Путін вирішив одразу підлизатися до Дональда Трампа. Трамп неодноразово казав, що от якби він у 2022 році був би президентом Сполучених Штатів, то ніякого повномасштабного вторгнення не було б, і Владимир Путін повторює за ним. Я не могу не согласиться с ним в том, что если бы он был президентом, если бы у него в 2020 году не украли победу, то, может быть, и не было бы того кризиса на Украине, который возник в 2022 году. Але зачекайте, а як же розповіді Владимира Путіна про міфічних нацистів на території України? Він же сам казав про денацифікацію, демілітаризацію, а тепер він намагається услід за Трампом у всьому звинуватити лише одного Байдена. Не було ніяких розповідей Путіна про нацистів та фашистів. Усім здалося, у всьому винен Байден, а Путін тепер готовий говорити із новим президентом. Мы видим заявление действующего президента о готовности к совместной работе. Ми завжди для цього відкриті. Та при цьому Владимир Путін відмовляється виконувати вимогу Дональда Трампа сісти за стіл переговорів із президентом України Володимиром Зеленським. Він каже, не можна, бо запрет. Як же зараз можна возобновляти переговори, якщо вони запрещені, то якщо в рамках действующей нормативной базы переговоры начнутся,
то они будут, строго говоря, нелегитимными. Але це не має значення. Владімір Путін відмовляється від прямих переговорів із Україною не тому, що є заборона, або він не хоче. Сьогодні йому заборона заважає, учора йому заважало те, що Зеленський, на його думку, нелегітимний, а завтра йому не сподобається його колір волосся. Просто подписывать мы можем только с теми, кто является легитимным. А легитимным является Рада и председатель Рады. Своєю заявою Владімір Путін намагається сигналізувати Трампу, що він готовий говорити щодо України, але без України, тільки із Трампом наодинці. І не тільки про Україну. В целом у нас, конечно, с действующей администрацией может быть достаточно много точок соприкосновения. Звісно, Владімір Путін вмикає режим миротворця, бо він великий гуманіст, він переживає за людей. І зовсім не тому, що він почув розмови про санкції. Мы слышим о возможности введения дополнительных санкций в отношении России. Я сомневаюсь, что он будет принимать такие решения, которые будут наносить вред самой американской экономике. Російським пропагандистам учора роздали оновлені методички, і вони кинулися пояснювати, що саме мав на увазі Владімір Путін. Вони наполягають, санкцій нових не треба, треба скасувати ті, які є. В этой ситуации Трамп, как человек прагматичный, жизненно заинтересован в восстановлении прежнего статус-кво. Отмена этих санкций в первую очередь окажет благотворное влияние на американскую финансовую систему. Подумай, Дональде, санкції невигідні Сполученим Штатам Америки, їх треба скасувати негайно терміново, бо вони ж не працюють і не впливають на російську економіку, тільки на Сполучені Штати. Ну и, разумеется, пересмотр санкционного порядка могут послужить укреплению доллара. Так что переговоры с Москвой в интересах Белого дома. Санкції самій так званій Росії лише на користь. Її економіка від цього розвивається, укріплюється і посилюється суверенітет. Ну вот мы на кончике пера, да, мы прекрасно понимаем, что экономика Российской Федерации, она находится в очень плохом состоянии. Днями Газпром розпочав кадрові скорочення і вимагає підняти ціни на газ для російського населення. Того самого населення, яке розповідає, як йому тяжко, доводиться економити. На все? На продуктах. Ничего такого сильно дорогого не брал, типа сладкого, чипсов. Раньше рыбу постоянно, мясо постоянно покупали, сейчас уже, конечно, это поменьше совсем. Проте росіяни усе одно готові терпіти, аби тільки клятим Сполученим Штатам Америки було гірше. Одна жінка скаржиться на те, що не відбувається ремонт у лікарні, але вона готова від ремонту відмовитись на користь протистояння проти НАТО. Ну вот если брать стационар и НАТО, то что пусть, по-вашему, лучше стационар таким Пусть будет останется, но стационар НАТО не таким подойдет останется, но вот ближе. если НАТО, так... Нет, не надо, НАТО. Пусть стационар будет такой, У ладно. російської економіки і справді є серйозні проблеми, і цього року їх ставатиме набагато більше. Напевно, саме тому Владімір Путін у відповідь на ультиматум і погрози Трампа почав усі ці погрози ковтати і казати, як він його любить, як він хоче із ним говорити. И все это как-то сглатывают. Мне нравится. Та це лише спроба надурити Дональда Трампа. Владіміру Путіну треба скасування санкцій і замороження війни для того, щоб підготуватися до війни наступної. І росіяни однозначно будуть протистояти Сполученим Штатам Америки. Мы же понимаем, что наша цель СВО не закончится. Мы должны развалить НАТО. Нас это беспокоит. Найкраще рішення, яке зараз може ухвалити Трамп, це тільки посилити тиск на так звану Росію. Якщо росіянам не подобаються розмови про подальші санкції проти нафти, значить обов'язково ці санкції треба впроваджувати. Зовсім скоро ми дізнаємося, як воно буде на практиці. Ну а тепер декілька слів про класику. Росіяни продовжують скаржитися на роботу українських дронів камікадзе, які створюють буквально траси смерті. Дорога смерти называется. Танчик разовертый. Эти птички сегодня, хотя бы не так. Смерть і муки – це єдине, на що росіяни справді можуть розраховувати на території України. І я дякую вам за те, що ви надаєте нашому війську більше можливостей перетворювати цих загарбників на хороших росіян. І завдяки вам наше військо отримало іще 420 нових FPV. Військовослужбовці роти ударних безпілотних авіаційних комплексів 46-ї бригади. Дякую спільноті Стерненка та самому Сергію за чергову партію 30 небесних русорізів. Більше якісних FPV, менше небесних крил. Слава Україні! Героям слава! Бажаю здоров'я! Ми, бійці групи Р2Д2 12-го ОЗСП, щиро дякуємо спільноті Стерненка та особисто шановному пану Сергію за його допомогу та конкретно за ці 20 чудових зенітних FPV та акумуляторів до них, які допоможуть нам
знищувати ворожі крила. Нагадую, ніщо не зупинить русоріз, час якого настав. Слава Україні! Героям слава! Зараз у інформаційному просторі буде дуже багато розмов про потенційні гіпотетичні, теоретичні переговори і про миролюбивого Владіміра Путіна. Я закликаю вас довіряти лише Збройним силам України і допомагати українському війську.